Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні наступне відео з оглядом наших продаж. На даний момент продалися ось такі ось годинничок Победа. Бачите, за мій годинничок пішов. Номерні. Був проданий на аукціоні Віоліті, в такому собі стані. Ось. Сьогодні Віоліті за 100 гривень. Також були продані ще одному ж самому продавцю. Якась Победа, тільки вже синя циферблата. Теж скло тріснуте. Так, здається, все ціле, все працює. Також звів, стрілки Дендо. Видно, також за 100 гривень були продані. Так, купив у мене такі годинники купляли і купили знову Philips Persia. Такий годинник кварцевий був проданий, в принципі, за смішну ціну, за 20 гривень на аукціоні Віоліті. От, наступне, що вам було продано цього годинника, це ось такий ось браслет з корпусом. Цього то Слава написано, думаю, що браслет рідний під годинник Слава. Скло, як зрозуміло, золоте царапане. Ось такий ось у нас корпус браслетом. Корпус не новий, браслет також був продані за 100 гривень. Ось такий ось було також продаж. Ювілейні монети України 5 гривень. Збраж 80 років. В принципі, монета все в непоганому стані. Царапаний тільки футляр. Також був проданий на аукціоні Віолі. 2014 року монета. І продана одному і тому ж самому покупцю, що ця це Слов'янське. Така ось монетка. 5 гривень 2020 року. Ну, поки ось такі ось продажі на даний момент. Ось, ви всі малюнки бачили. Ой, малюнки, товари бачили, як купляв. Також на аукціоні, тепер дуже швидко, але прийшов час це все продавати, тому можу не продавати. Так що, ссылка на мій аукціон Віоліті в описі. Переходьте, дивіться, цікавтесь. Всім до побачення і до нових зустрічей. Так, мої друзі, продовжуємо. Ще вдалося нам продати такі ось, це купив один покупець. Ми покажемо коротко. Дмитро Луценко. 2 гривні 2026 року була продана за 65 гривень. Якщо комусь потрібно, пишіть, у мене ще є декілька штук. Також у нас був проданий ось гарнізон. Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла Львів. Так, монетка 2021 року. Продана вона за 80 гривень. В принципі, така стандартна ціна. Каталожна ціна без, в принципі, всяких. Просто в мене премії лежать, ну, треба збувати. Так, рік тигра. Така монетка. 22-й рік. Така монетка. Вона була продана доволі таки. Два рази дорожче, чим в принципі вона коштувала. Ціна її 235 гривень. Василь Слепак. Така монетка ювілейна українська. 2021 року.
Ціна 80 гривень. Маяки України 2021 року. Так, було продано за 90 гривень. Ну і такі звичайні продажі. Купили 10 нагород. Збираю самолета, 3 штуки в комплекті, коштує 5 гривень. Хороші вони не коштують. Тут кучу Чехії, бірка монет Чехії, 10, 20 і 50 хеларів. Ось кількість на 25 гривень. Ось і така ось монети, бірка монет Польщі. Тож такі ось дядьки, 1, 2, 3, такі ось невеликий набір. Також було продано за 20 гривень. Ось такий ось короткий. От куплений, зараз пакується і відправляється до нового власника. Всім дякую, чекаємо продовження. Так, ну і ще один продаж. Ось такий ось цікавий металістичний. 50 лет СССР, союзний. Білоатлетическая выставка. Было продано за 150 гривен. Ну, есть такие стандартные значок. Это уже другие, это десятку. Проданы. Но к сегодня приеду, зараз нового классника.